Астрологічний прогноз на 19 грудня. Овен. Егоїзм і нетерпимість до чужих ініціатив ускладнить взаємини з колегами або партнерами. Невдачі або помилки в роботі приведуть до розчарування. Вірогідні сварки між закоханими або непорозуміння в сімейних відносинах. Тілець. Зірки радять діяти напорасто і з розмахом. Не відмовляйтеся від нових справ. У рішенні фінансових питань покладайтеся на свою інтуїцію. Вдалий день для укладання різного роду угод. Близнюки. Життєвий потенціал жінок-близнюків починає рости. Вам під силу вирішити найскладніші завдання. Чоловікам-близнюкам не варто розпочинати нові проекти. Рішення важливих питань відкладіть на завтра. Рак. Не відмовляйте собі в бажанні діяти. Впевнене просування до намічених цілей слід доповнити проявом інтересу до нових справ. Використайте цей час для ведення нових переговорів. Лев. Безтурботне ставлення до свого здоров'я позначиться на самопочутті. Остерігайтеся заздрості. Цілком ймовірно, що всі невдачі в особистому житті або помилки в роботі будуть через неї. Діва. Доброзичливість і вміння вислухати співрозмовника в повній мірі знадобляться для того, щоб налагодити взаєморозуміння з начальством і колегами. У вас з'являться прекрасні можливості для плідної роботи. Ви знайдете нових партнерів, але пам'ятайте, що старий друг – краще нових двох. Терези. Всі починання будуть вдалі. Сьогодні ви перетворитесь в реформаторів. Однак зайва активність може зашкодити справі і спровокувати захворювання. Знайдіть золоту середину. Скорпіон. Ви і ваші близькі можете зіткнутись з небезпекою. Вам доведеться сконцентруватись, зібратись і активно захищатись. Перенесіть важливі зустрічі. Якщо вам вдасться вийти переможцем, то все буде сприяти вашому успіху. В сімейній атмосфері запанує повне взаєморозуміння. Стрілець. Життєвий потенціал, оптимізм, віра в світле майбутнє зростатимуть. Сьогодні вам по плечу вирішити найскладніші завдання в сфері професійної діяльності і в особистому житті. Ймовірно, ви зможете розкрити свої творчі таланти, навіть якщо робота буде позбавлена інтересу і новизни. Козиріг. Інтуїція допоможе вам розпізнати людей. Обачність і коректність налагодити взаєморозуміння з начальством. У вас з'являться прекрасні можливості для просування вгору по службових сходинках. Водолій. Напружений трудовий день, зазначений зростанням ділової та творчої активності. Рішуче дійте у всьому і не випускайте ініціативу зі своїх рук. Не бійтеся братися за будь-яку справу, хоча реалізувати свої плани буде непросто. Риби. Сьогодні рекомендується обережність і уважність у виконанні будь-якої роботи. Рішуче дійте у всьому, проте нікому не довіряйте ініціативу. Не можна кидати розпочаті справи, розривати відносини з близькими людьми. Це був астрологічний прогноз на 19 грудня.